всі малечі, Сьомкін, добрий вечір! Добрий вечір, хлопчики і дівчатка! Добрий вечір, і вітання нашим чарівним Сьомкам! Ой, Сьомки, ти знаєш, Еліто, я так заздрю Сьомкам. Адже вони не тільки виконують свої службові обов'язки, приносять нам гостей, а вони ще літають по всьому світу. Боже, що вони тільки бачать? В Африці бачать, в Індії бачать, в Америці всюди літають. А потім прилітають до нас і дещо розповідають про свої пригоди. От. Так, або розповідають якісь цікаві історії, які вони могли бачити. Одну з історій, які нашепотіли наші Сьомки, ми хочемо розказати вам. А яка це історія ти маєш на увазі? Про... Про ворону. Про ворону, так, справді, я пригадую, так. Жила-була собі ворона. Кар-кар-кар. Вона літала туди-сюди, взад-вперед. Та одного разу пролітала над господарським таким двориком. Знаєш, такий господарський дворик? Знаю, ви знаєте, знаю, глядачі, там. Це там, де худоба птиці. О, там глянеш, а там овечка пасеться, а там коза смикає травку, а там корова. Хочу ще чогось. А там свинка. А там курочки. Курочки. Джоб-джоб-джоб-джоб-джоб. Та індики. І ворона глянула, кожний зайнятий своєю справою, вона думає, ха, попрошуся, щоб теж в цьому дворі собі жити, тут є що поїсти, поклювати. Ну і напросилася, каже, я би хотіла теж приймати участь у житті цього господарського двору. А всі тваринки зібралися і кажуть, а що ти вмієш робити? А ворона каже, я? А що, треба щось вміти робити? А звірята кажуть ці, ну так, у нас коник робить важку роботу, курочки яйця несуть, корова молоко дає. Всі мають обов'язки свої, так? Бджоли мед збирають і приносять до вулика. А ти що? Ну, ворона так думала і каже, я вмію каркати голосно. А, вона хотіла обкаркувати їхню роботу. Всі тваринки на господарському дворі дуже почали сміятися. Так. І на цей веселий регіт вийшов господар і каже, а що це вам тут так весело? Давайте мені розкажіть. І давай тваринки один наперед одного розказувати, що трапилось. Каже, та ось прилетіла ворона і хоче жити з нами. Кар-кар. І вона нічого не вміє робити, тільки каркати. А господар каже, друзі, зачекайте, я знайду місце вороні в нашій господі. І каже, ворона, ти будеш опудалом садовим і городнім. І ти будеш відганяти таких всяких зловмисників, горобчиків, які хочуть з'їсти черешеньки на деревах, які хочуть повисмикувати щойно насіннячко посаджене. Ось. А вона, тобто, була пугалом секюріті, охоронцем пугалом, так? А є такі охоронці теж, і люди навіть такі пугало. Гу, сюди не підходите, туди не підходите. Оце мало виконувати ворона. Так, це мало виконувати ворона. І ворона не захотіла. Вона каже, що? Та у мене такий голос. Та я така крута, і я буду якимсь там пугалом. Каже, ні, не хочу. Ну, не хочеш, сказали всі мешканці цього дворику і господар. Тоді лети собі, каркай десь там в іншому місці. Так, і полетіла ворона на ліси, на поля, тому що в господарстві потрібна насамперед праця і дружба. Так, і потрібно якусь користь приносити товариству. Ну, там, взаємодопомога ти... якась в товаристві повинна бути, правда ж? Чому й ворон не люблять? Вона так сидить десь там на паркані, тільки чекає, щоб так безплатно щось клюнь, а всі до неї киш. Тому що вона нічого не хоче робити. Лінива. От бачите, які наші Сьомки чарівні молодці прилетіли і розказали нам таку цікаву і повчальну історію. А я тобі скажу, Левчику, що наші Сьомки дуже працьовиті. І ми в цьому зможемо ще раз переконатися. Так. Тому що ми зараз попросимо наших Сьомок принести нам гостя, а нам залишається тільки зачитати заклинання. Летіть, Сьомки, поспішайте! І ретельно пошукайте гостя в нашу передачу. Всі, увага! Кого ми бачимо? А бачимо красуню!
дівчинку. Ой, давай будемо знайомитися. Давай будемо знайомитися. Ну, я надіюсь, ти не перелякалася? Тебе цьомки принесли, ти не перелякалася? Ні, то я дуже здивувалася. Ой, здивувалася, це добре. Все, ми будемо знайомитися. Ну, мене звати Аеліта. Ось цього веселого хлопчика звати Левко Дурко. Він дуже Левко веселий і дуже такий смішний деколи. І трошки нечемний. Мене звати Аеліта, ось цього веселого хлопчика звати Левко Дурко. Він дуже веселий, дуже прикольний. Дуже приємно. І інколи нечемний, як і всі хлопчики. О. А тебе як звати? Яна. Яночка, скільки тобі років? 9. О, та вже зовсім доросла дівчинка. А мені здається маленька, 9 років. Вона просто так гарно виглядає. А 9 років це ще хіба багато чи мало, як ти гадаєш? Ну я не знаю. От як ти думаєш, 9 років це багато чи мало? Багато. О, так. Це ти думаєш, що мало, а діти вже знають, що це дуже багато. Яночка, скажи мені, будь ласка, ой. Щось це в руках. Так ви не бачите, шановні мої телеглядачі. Нашої гості. Тут таке цікаве в руках. Яночка, що це таке? Розкажи нам. Оця кулочка казобна з квілінгу. І квіточка, і сонечко. Ага, я... це квілінг, так? Так. І взагалі складно це робити? Ну, не дуже. Не дуже? А скільки часу ти от цим займалася, щоб от таку курочку зробити? Ну, один день. Один день? За один це день? Це скільки ти... треба накрутити папірчиків, щоб отака краса була. А ще придумати таке треба. А ще придумати треба. А яка квіточка гарна. Але чекай, в тебе в руках ще щось є. А ну, дай я подивлюся. Це черепашка. Можна я це потримаю? Я це потримаю. Ой, так хочеться. Але я зробила курочку із книжки. Це курочка з книжки? Так. Але... Я би якось назвала цю курочку. От як би ми її назвали, Левчику? Золота курочка, тому що вона справді. Так, курочка чи бутурочка. Така гарна золота, як сонечко. Але, Левчику, дивися, в мене в руках також є дуже цікава робота. Черепашка. Ось такі вона має лапки, такі мої оченятка, хвостики. Давай покажемо нашим телеглядачам, подивіться, яка черепашка. Ось так ми її покажемо. Ось так черепашка пливе. Яна, дозволь мені запитатися, дозволь запитатися, адже ця черепаха, покажи ще раз глядачам, вона не така, як у воді, така зелененька, простенька. Вона одягнула на себе прикраси. Вона що, на свято якесь збиралося, так? На яке свято? Якесь річкове морське свято, так? На день народження іншої черепахи, так? Слухай, класно, мені подобається, яка вона класненька. Ну, скажи мені, будь ласка, а скільки от ту черепашку треба робити? Я от теж один день роблю, але ці медалі складати треба довго. Довго, так? О, бачиш, треба постаратися, а значить в тебе є терпіння, так? Ти як сідаєш, то вже робиш до кінця, так? Яночка, скажи мені, будь ласка, ти відвідуєш якісь гуртки для того, щоб от навчитися таке робити, чи ти сама вдома? Ні, це черепашка теж з книжки. Теж з книжки? Ти все по книжці? Яка молодець. Так, але це модульна оригамі. Треба такі трикутники складати. А, трикутички, із тих трикутичків складаєш черепашку. Так, це все по книжці? Так. Ось так, діточки, ви можете самі вдома знайти якусь цікаву книжечку з такими цікавими роботами і самому сісти отке щось зробити, отке класне. Скажи, а ти любиш просто звіряти птахів, так? Так. А в тебе вдома є якісь тваринки? Є рибка. Рибка? Звати Красуня. І вона червона. Красуня! Червона красунька! А рибка вже доросла чи миленька? Ну, яка вона за велика? 9 років рибці вже. Яночок, ти маєш можливість передати вітання своїй рибці. І не тільки рибці, а кому захочеш. Я ще передаю вітання своїй мамі, бабі і татові, і ще всім моїм друзям, Даяні, Максимку, Даневкові і моїй вчительці Галині Володимирівні. О, Галина Володимирівна! Всі згадала, нікого не забула, вас, щоб ніхто не образився. У вас дуже талановита учениця, пані Галя, так? Яночка, ти дуже нас потішила своїми виробами, а чи могла би ти нас ще чимось потішити? Так, я би могла розказати віршик німецькою. Нічого собі! Німецькою? Німецькою мовою? То ти навчаєшся німецької мови, так?
Так, і ще англійською. Ще англійською? Ой-ой-ой. Ну, англійською нас віршики вже розказували, а німецькою ще не розповідали. Так. Ну, давай, розказуй. Про що віршик, до речі, я ж німецькою не знаю. Про кицю. Про кицю? А як німецькою буде киця? Каца. Каца. А тепер вже зрозуміло. Киця, каца. Ну, давай, розповідай. Каца мія фіа тацин, каца мія мьохте клацин, каца мія вас дизайн, ода і шпів єс алян. Ой, класно! Я знаю переклад. Киця... А ну розкажи нам переклад, бо я нічого не зрозуміла. Киця мія має 4 лапи, киця мія хоче дояпитись. Киця мія не робиться, бо я буду гратися сам. Ха-ха-ха, зрозуміла. Уявляєш собі, та? З мазурчиками хоче царапатися. А ти би хотіла дома кицю мати? Хотіла б. Але як з рибкою вони подружаться, рибка, киця? Не знаю. Я думаю, ми що подружиться. Подружиться. У нас теж була киця дома, і рибки були, і песик, і всі дружньо жили. Я теж хочу всіх мати. Та я хочу мати свою ферму, і коїв, і коней, і всіх. Ой-ой-ой, така мрія, дивися її. Ну, ти так любиш звірят і тваринок. Так. Ой, ка ти молодець, то ти так любиш звіряток. Так. Клас, я теж дуже люблю звіряток. Ай, але, на жаль, уже немає часу поговорити про звірята, тому що всі діточки хочуть спатоньки, і не тільки діточки, а всі звірятки. І рибки, і собачки, і котики, і хлопчики з дівчатками хочуть вже в ліжечко. І тому ти можеш попрощатися з нашими телеглядачами. Добре, я бажаю всіх всім найкращих снів, всім добраніч. Моя квіточка, найкращих снів так, гарно, побажала всім-всім-всім хлопчикам, дівчаткам наш гість Яночка. Яночко, ми тобі дуже дякуємо, що ти нам принесла такі цікаві вироби. Тримай, давай перше курочку, обережненько, а потім черепашечку. Ось так. І ми зараз попросимо Ціонку, щоб вона тебе віднесла додому. Готова летіти? Готова. Ну тоді готуйся, а ми будемо читати заклинання. Дякуємо, було приємно, і гадаємо, це взаємно. А тепер попросим цьому провести тебе додому. Ой, ти уявляєш собі, яка талановита дівчинка, який гість у нас прекрасний. Вона все своїми руками. І мови знає. Я, коли мав 9 років, я вчив німецьку мову. Ну, дуже погано вчив, я б тільки пам'ятаю. Ein, zwei, drei, vier. І фініш. Більше не пам'ятаю. І фініш. Левчику, я тобі скажу, що знання мови, воно взагалі дуже потрібно, тому що ти можеш приїхати в якусь інакшу країну і вільно спілкуватися з людьми, а не ходити айнцвайндра і дивитися як турок. А ще, коли у нашої Яночки буде своя ферма і буде багато корів, коней, приїдуть за кордону якісь фермери. Німецькі так, фермери. От захочуть вони поспілкуватися, розпитатися, як то вона таких виростила великих коней і таких корів. І вона німецькою може розповісти. Вони взагалі там впадуть від подиву, правда? Так, впадуть від подиву, а наші діточки вже падають від втоми, тому що вони дуже хочуть спати. Так. Носички такі сопляті, хочуть спати. А Еліта і Левко-Дорико теж дуже хочуть спати. Тому ми вас дуже просимо поцьомити маму з татом, передати вітання рибці в акваріумі, а також поцьомити Левка-Дорика і Еліту. Ось так. А ми вас цьомаємо. І кажемо всім хлопчикам і дівчаткам. Цьомки, на добраніч! Цьом-цьом, цьомки, на добраніч, цьом. Цьом-цьом. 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 На добраніч. На добраніч.